Всім доброго дня, мене звати Степан, і я займаюся функціональним аналізом поведінки. І хочу запросити вас на свою лекцію «Гра престолів» з точки зору радикального біхевіоризму. На цій лекції ми поговоримо, що робить мистецтво мистецтвом, чому «Гра престолів» всім так сильно сподобалось, чому сучасна психологія не працює, а також дамо відповідь на те питання, чому кожен з нас є трішки постмодерністом. Тому 11 жовтня, 17:00, підземний перехід Вагабунда. Всіх запрошую.